У темні часи нас рятує справжнє диво. Воно лине з небес, щоб торкнутися кожного. Дає нам сили та захищає. Блажен, хто вірує, бо для нього сходить на землю світло Боже. 1 мая, в канун Світлої Пасхи, харківчани будуть ділитися теплом благодатного огня, доставленного в Харків із Єрусалима. До зустрічі в храмах Харкова.